Всім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні у нас буде пліткарський макіяж. Я давно такого не робила, давно у мене не було такої рубрики на моєму каналі. І от ми тут, як бачите, я постриглась. Формат цієї рубрики розуміє під собою те, що я тут буду оглядати плітки за місяць, які пройшли повз мене, тобто це будуть справжні плітки. Я не занурювалась у ці теми, я не знаю ніякої інформації. І от що я почула, що я побачила в інтернеті, те я вам буду пліткувати. Так що, звичайно, те, що я скажу, воно буде висосане з пальця, і воно не матиме нічого спільного з реальністю. Нарешті ви отримали той клікбейт, який ви завжди просили. Отож, почнемо фарбуватися. Як ви розумієте, я ходила до перукарні, і я, для мене це, знаєте, таке свято, тому я нанесла трошки рум'янця, який вже зійшов з мого обличчя. І у мене є блиск. Також у мене трошки консилеру під очима. Що я буду робити далі? Звичайно, у таку спеку я не буду наносити на себе якусь тональну основу, жорстку. Я хочу на камеру додати блиску своєму обличчю. Тому я візьму хайлайтер і почну говорити з вами всякі пліточки. А почнемо ми з аварії квіткової, яка сталася нещодавно. Друзі, привіт, я трошки відійшла від вчора і готова дати свої коментарі з приводу того, що вчора відбулося, бо я не люблю наклепи. Тож так, я потрапила вчора у ДТП. Але найголовніше, що ми всі живі, здорові, з нами все добре. Я їхала у пологове до Тані на випуску, але я не доїхала, бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці. Їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це Мустанг та Тесла. Звичайно, ми не будемо обговорювати, хто там прав, хто не прав, друзі. Всі зі всім розберуться. Стоїть там питання у грошей. Хто кому повинен платити? Боже, це так не цікаво. Цікаво те, що на цій аварії разом в машині з Квітковою, якби всі це засняли, там був цей, як його, Заливако. Заливако – це ще один учасник холостяка. Якось учасники холостяка одне від одного не відстають, вони одне одного не відпускають, вони продовжують якось взаємодіяти між собою. Я не знаю, що можна знайти в Заливаку. Пам'ятаєте, коли він тільки вийшов, коли він тільки був холостяком, вийшла та фоточка, де він сидить голий, з голим торсом, я вам тут прикріплю, і він сидить з котиком. І всі тоді, боже, він такий посередній, що можна в ньому знайти, хто він такий. Кажу вам по правді, я також від нього не в захваті, він якийсь ніяк. Я взагалі була впевнена у тому, що його цікавлять більше чоловіки, такі ж якби м'язисті, як він. Але він от, ми бачимо, що спочатку у нього була Анна Богдан. Я не знаю, чому, до речі, у них фамілія Богдан, мені здається, це не її фамілія, але там же ж наче була оця історія, що вона колишня у цього Богдана, який уже хер зна де, ніхто про нього нічого не чує. Але я не про це. Ми про те, що от зараз наче люди співставляють цих сторіс, і там вони з'являються одне одного, і наче вони пара. Що ми думаємо про цю пару? Що ми думаємо про те, що Даша їхала на червоне світло? Всі кажуть, що вона їхала на червоне світло. Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Були у нас речі з Вербою і Тимошенко. Всі просили розказати. Даша, ти бачила у притули там Тимошенко, наїхав на блогерш, на Вербу. Просто живе життя і ну, все, вона просто існує, вона є. Вона як якась стала планка, але в світі блогінга України. До речі, що ви думаєте стосовно цього, що типу, на блогерш наїжджають, що вони не постять якісь там збори, що вони не волонтерять і так далі? Стосовно волонтерства, дивіться, я вважаю, що не всі повинні волонтерити. Ні, всі повинні донатити, але не всі повинні волонтерити, тому що, дивіться, для мене особисто волонтер – це професія. Це дуже важка, емоційно тяжка, відповідальна за чужі гроші, професія. Для мене цим повинні займатися люди, які раціонально розподілять кошти, які вони отримують і збирають. Але Верба, звичайно, зі своїми мільйонами, зі своїми великими мільйонами, які вона має на каналі, вона б могла їх використовувати не для того, щоб показувати їм безпреривну якусь рекламу, а для того, щоб
надавати якісь більш перевірені збори, тому що явно у неї є якась команда менеджерів, які можуть перевірити ці збори і так далі. І вона б цим показувала приклад іншим. Але, звичайно, Юлічка Вербай, скільки 19 років, 20, щось вона не хоче цим займатися, їй це не цікаво, вона вважає, що все хорошо. І от теж, ну не хочеш ти займатися якимись донатами, не хочеш ти збирати ці гроші, не хочеш ти навіть постити ці збори, не хочеш розбиратись у цьому. Можна зайнятися тим, щоб якби спонукати людей здавати кров, наприклад. Якщо у вас нема грошей, ви не можете донатити, багато людей зляться, от, війна, важко, у мене вже нема грошей, не можу донатити. Можна здати кров. Дивіться, кров може, ваша кров може працювати на нашу перемогу, якщо вам дозволяє здоров'я. Проте по-всякому можна нагадувати людям і спонукати їх до того, що все-таки війна йде, і ми всі повинні долучатися до нашої перемоги, тому що ворог у нас дуже страшний, його дуже багато, їх більше і так далі. І ми програємо по багатьом параметрам, давайте чесно казати. І якщо ми не будемо всі працювати на цю перемогу, то ну якби це буде складно дійти до неї. Ми не можемо просто чекати, сидіти і все. І ждати, що хтось за нас щось порішає. І не можна просто за рахунок інших людей, які віддають там своє життя, брати, купляти тачки, показувати свою лакшері, знаєте, лакшері лайф, і вважати, що ти так можеш жити вічно, і все за тебе зроблять. От, мені здається, це якесь, знаєте, нераціональне розподілення свого ресурсу. Я кажу не про гроші, я кажу про ресурс у вигляді великої аудиторії. Тобто, в такому випадку, мені здається, що вона наче живе одним днем, вона не дивиться наперед. Ну, при цьому, в будь-якому разі, ми ж не можемо, знаєте, влаштовувати якусь диктатуру, яка у нас і так, якби, переважає. І почати, знаєте, займатися розкуркуленням. Шукати куркулів і розкуркулювати їх. Ну, це вже якийсь комунізм, знаєте. Але, звичайно, коли у тебе є така велика відповідальність у вигляді такої великої аудиторії, за тобою такого ж розміру, якби і буде питання. Окей, тут ти повеселилась, а робити ми щось будемо? Ну, таке, розумієте? Коротше, тут таке, звісно. Ну, все-таки це більше питання моралі. Питання моралі, але коли люди от кажуть, ну і що, ми там платимо податки і так далі, ми платимо податки, чому повинні донатити? Ми повинні донатити, тому що, блін, я повторюсь, нас дуже, ну, якби нас набагато менше, і оцих всіх державних, ну, які податки, які державні кошти, ребята, у нас дуже бідна країна, ну, звичайно, щоб утримувати оцю велетенську армію, яку нам доводиться створювати, нам треба багато грошей, тому ми донатимо. Ну і знову повторюсь, немає грошей, можна здавати кров. Тобто, знаєте, чого я постриглась? Тому що я дивлюсь для вас цю практичну магію, я вже прочитала книжку, подивилась фільм, і я буду ваяти сценарій. Тому що я хочу трошки розказати і про авторку, і так далі. Знаєте, що бідно? Немає українського перекладу книжки. Немає українського перекладу книжки. Тому, коротше, я там оцим Google Translate переводила сторінки. І отак з переворотом, з перепадвипадвіртом я і прочитала для вас цю книжку. І у фільмі там була Ніколь Кідман. У неї була така зачіска. Я її так захотіла, і я пішла і постриглась. Все. Так, йдемо далі. У нас Меловін пішов, намекнув, питайте, Боже, друзі. Пам'ятаєте, я робила відео огляд на найкращі чоловіки, я там Меловіна навіть занесла в найкращі чоловіки, того, що от, він несе таку повістку, він такий там туди-сюди, все так сучасно, все так класно, Боже. І тут, понімаєте, подвійні стандарти, Меловін преться, намекнув, питайте. Я вважаю, що не може бути таких подвійних стандартів, що жінок у нас можна не поважати. І ЛГБТ такі кажуть, все, оці ваші жіночі проблеми – це не наші проблеми. Ми будемо пертись на ці шоу позорні і вважати, що оці цисгендери
вони нас підтримують. Ні, якщо він не толерантний по відношенню до жінок, то він не може бути толерантним по відношенню якби до ЛГБТ. Це так не працює, це якісь подвійні стандарти. Ти або просто маєш повагу до людей, або її не маєш. От і все. Я вважаю, що це позор. Меловін, якщо чесно, він вмер просто в моїх очах. Він ніяк не висловився в Інстаграмі щодо цього, щодо того, що там відбулося, навіщо він туди поперся. Я таки засуджую. І та ж сама ситуація відбулася з цією. Коротше, Палая на своєму каналі зробила відеоогляд блогерів, яких вона дивляться на Ютубі. І там останньою вона вставила Юлічку Проліт. Але ж до цього був скандальчик, де якби Ема Антонюк не дуже гарно відізвалась про інших буктюберок, які відреагували на це, на чолі яких була якби Юля Проліт. І зараз вона, от як Меловін прийшов прикривати Остапчука і прийшов на це шоу, якби Остапчук прикрився оцим бісексуалом у вигляді Меловіна і гейм у вигляді оцього іншого, який пропащий того, що, ну, пам'ятаєте, скандал був з цими морськими котиками? Готель в Одесі оцей з морськими котиками, які ходять по суші, по готелю і розважають гостей, коротше, фу, просто мразота. Ема взяла, от її ж хейтять за те, що вона не дуже гарно віднеслась до буктюберок, і вона, по суті, як Остапчук, вона взяла, прикрилась оцією однією Юлічкою Приліт. Вона нею просто прикрилась того, що вона виділила там їй буквально хвилину. І вона тепер, знаєте, що зможе казати? Вона зможе, ну, бачите, я ж про Юлю Приліт сказала, я ж підтримую ютуберок, цих буктюберок, я ж їх підтримую. 5 каналів, сказала Ема. 5 каналів, у яких... Знаєте, що дуже дивно, коротше? Вона сказала, що це маленькі канали. Вона там в описі написала. Коли я була маленьким каналом, я гордилась, що про мене говорить якийсь великий канал. Тобто вона така, типу, тут мільйонниця. Хоча ні, не мільйонниця. Ну, коротше. І вона розказує про канали, у яких там 50 тисяч підписників. Блін, вибачте мене, 30-50 тисяч підписників – це для української ютуби не такий маленький канал. Ну там, якщо б вона розказала, знаєте, про канали, у яких 1 тисяча підписників, 2 тисячі підписників, які офігенно роблять контент, і таких є, таких, ну, є такі канали. От. І як би їм допомогла от набрати оці перші такі важкі підписники. Там уже плюс-мінус якась аудиторія є, яка тебе підтягує. Там канали якось природньо розвиваються. І казати, що вони маленькі канали, на тій же їх асиметрії 20 тисяч підписників з оцим, як його, іншим, коротше, ви поняли. Що там у нас далі? Тантесік випустив кліп. Випустив кліп, вообще, реліз альбому він випустив. Я скажу вам чесно, оцей, знаєте, коли кити, от наче він співає, так наче кити співають. От у нього вийшло, воно класно звучить. Але воно якось дуже простенько. От хочеться, як він ріс, от він був 20-річним, там у нього була молода аудиторія. Так і аудиторія ця росте. От, наприклад, я виросла, мені там 27 уже, да? І мені хочеться, щоб він ставав складнішим. Тоді б я могла його підтримувати, тоді б я могла його слухати і якби разом з ним розвиватися. А так виходить, я якби подорослішала, а його контент ні. І я його, ну, слухати якось хочеться. Да, він такий, образ у нього класний. Особливо, коли він, знаєте, займається собою, він там качається туди-сюди. І хочеться, щоб він використовував ці свої таланти. От у нього він реально, він родився талановитим. Він от просто народився, і йому вже повезло. І хочеться, щоб він ці таланти використав наповну, знаєте, наповну. А він все борсається в оцих простеньких пісеньках для 14-річних. І хочеться чогось такого, от, наприклад, ця пісня теж. Вона така все одно, вона цікава, наче про Крим і так далі, але така ля-ля-ля, 2 прихлопа, 3 притопа. От,
хочеться якоїсь глибини. От глибини, щоб він щось таке заспівав, і я потім думала, коротше. Хочеться, щоб він мене якби спонукав до думки. От, а такого не відбувається. Також у нас випустила реліз, зробила Надячка з Барських. І вони там щось танцюють, звісно. От він там туди-сюди до Наді, типу, підкати своє яєчко. Але, що я вам скажу? Видно, що вони, як мама з сином, вона його не цікавить. І це дуже відчувається. Дуже відчувається, що Максимчик, він трошки, його більше цікавлять танцівники, скажімо так. Тому цієї хімії не відбулося, і плюс така ж історія, як з Дентесом. Дуже якісь, от два прихлопа, три притопа. Я розумію, що це попса, що вона співає цю попсу, і він теж попсовік. І так і повинно бути, це повинно простенько. Але воно навіть не... От я не пам'ятаю, що це за пісня. Я не пам'ятаю, про що воно. Якщо Дентес, він хоча б душевний, да? Там є душевність певна, то ці, звісно, ну я не розумію, для кого воно, куди воно. Це, типу, в клубі, знаєте, з дівчатами у пероці трошки. Ну, коротше, таке, не знаю. Щось мені Надя взагалі не таща. Вона сама по собі, звісно, там цікава, але... Я думаю, що їй теж треба уводитись. Блін, от складна ситуація. У неї контент для, ну, на підліткову аудиторію, але вона ж, ну, вона не може зупинити час. Вона доросліша, і аудиторія її також доросліша. Тому все одно я вважаю, що у співака повинен контент дорослішати разом з ним, не дивлячись на його аудиторію. Того, що, ну, коротше. Отаке я думаю. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. І що там у нас далі? Весілля Свічкаренко. Всі знають на моєму каналі Ромочку Свічкаренко. Про нього на моєму каналі вже є 3 відео. Ромочка Свічкаренко – це також холостяк. Взагалі, як ви розумієте, на моєму каналі дуже багато теми холостяка. Все, що з холостяком, хто там дав інтерв'ю, хто там поженився, хто там попав в аварію. Я про це все розказую, того, що холостяк. З оглядів холостяка я починала якби свою пліткарську оцю історію. От, і Ромочка, він, звісно, ну там один краще іншого. Знаєте, от Сашка холостяк, Рома холостяк. Ну, просто пісня. Ну, така, знаєте, маленька прірва для контенту. От, і він оженився на своїй Лерочці. Прийшло у них там весілля, були запрошені Островський. Островський, ну, просто всіх закрив своїм корсетом. Він там натягнув весь голенький. Прийшов голенький, ну він молодець, звісно. Була спека страшна в Києві під 50 градусів, напевно. Це Островський натягнув цей корсетик. Ну він, звісно, міг задихнутися, але виглядало все дуже класно. Він там почав, як завжди, голий оце всіх спокушати. Там. Я вам розказала про весілля Свічкаренка, але бачите, ми говоримо про Островського в корсеті вже півгодини, мабуть. А, ну і коротше, він почав Лєрі співати. Почав співати, я вважаю, що співи на весілля дуже погана прикмета. Згадайте, от зараз у Потапіка з Настєю там щось шлюбвалиться, хтось там комусь теж співав. Надя Дорофєєва співала Дентесіку Вовочці. Теж все дуже погано завершилось. І от Ромочка співав Лєрі, хоча Рома взагалі не співак, він там поставив цю фанеру. І ще вони там розповідають, що це буде так помпезно, але в результаті там просто на палках, коротше, на дерев'яних палках, палицях, там вони повісили тюль, навісили на неї гірлянду. І отак все відбувалось. Там гості напились, коротше, почали плясати. Ну, нормальне таке, нормальне стандартне весілля. Гості п'яні в кущах танцюють. Ну, що може бути краще? Але оце, знаєте, через цю палку, через цю тюль на цій палці, стільки шуму. Боже! Що ви думаєте з приводу весілля?
Що там з приводу всього? Я скажу чесно, у мене весілля не було, але ми поїхали в офігієзний медовий місяць, який я до сих пір згадую. Ми катались на параплайдингу. Це, коротше, ти вилазиш на гору, на долю з Денізом, це така турецька, коротше, ця блакитна лагуна. Вилізли на гору, ну як, нас завезли туди. І потім ти з цієї гори біжиш вниз з інструктором, і ви, як це, взлітаєте, коротше, ти летиш. Там люди падали, деякі розбивались на скелях, але нам, ну, офігенно просто. Чоловік мій, коли взлітав, він, коротше, біжить. У нього злітає тапок, він починає падати, коротше. Тоже чуть з цієї скали не повалився. Але потім побіг, все було нормально. Тапок надів, якби, і пішов в пляс. От, було офігенно. Вони там потім тебе давай розкачувати. І крутить отак навколо своєї осі в повітрі з цим парашутом, коротше, стрьомно, жесть, але офігенно, на все життя запам'ятала. От, плавали в цим, як його, з аквалангом занурювались, теж офігенно було взагалі. І там такий готель, ну, стільки їжі смачної турецької, ну, як офігенно, боже, як хочеться в цю грьобану Туреччину. Тільки щоб дозволяли, знаєте, знущатись над Руснею, ну, то таке. Так, йдемо далі. А, і там ще одна плітка, коротше, пльотка, що цей Волошин, Зані і Трінчер, вони роз'їхались, того, що їм сказав психолог. Всі там писали, блін, поміняйте психолога, психолог не повинен радити, а вони сказали, що їм психолог прям порадив роз'їхатися, що це укріпить їх стосунки. Але реально, люди, психолог нічого такого не повинен радити. І що ви думаєте, от якщо роз'їхатися, це укріпить стосунки чи ні? Мені здається, що ні. Як в останній серії «Супермама», яка вийшла, ні, не останній, у другій серії, Карпачов сказав, ну да, правильно, що ви спите з чоловіком окремо, того що от вона ж набридає, що вона лежить поряд і вже її брати не хочеться, а так вона в окремій кімнаті і зразу захочеться. Ну тобто да, ну це ж про ненормальний якийсь цей вид прив'язаності, це про якусь контрзалежність, коли тобі треба, щоб партнера не було поряд, щоб його хотіти. Навпаки, знаєте, мені здається, що коли вона лежить поряд, це дає простір для якоїсь спонтанності. Того, що, от, наприклад, ти лежиш уже, ти прийшов з душика, лежиш всі постілюшся, а вона в іншій кімнаті. От якщо б вона була поруч, може б ти почав там її якось тискати, знаєте, і може щось і перепало. А так це треба йти в якусь іншу кімнату, вставати, щось там цей того туди-сюди. Уже і лінь, знаєте, я б, якщо чесно, ну в іншу кімнату вже б не пішла, якщо б я лягла. Це ж мене треба підняти. Що ви думаєте, чи варто от роз'їжджатися взагалі? От вони роз'їхалися, а як думаєте, чого вони роз'їхалися? Ну мені здається, що вона з ним була нещасна, мені здається, що він аб'юзер якийсь. Він її, мені здається, критикував постійно, і він її контролював. От, я, як це було в стосунках Раміни, у цього адвоката. Я недавно дивилась психологиню, і вона там розповідала, що оцей Пронін, що да, що він взагалі був дуже холодний, контролював, постійно критикував цю Раміну, критикував її. Але якщо серйозно, я думаю, що це піар, я думаю, що вони, звичайно, не розлучаються, я думаю, що це все був хайп, хайпують вони по-жорсткому. От, так що совет до любові, як то кажуть. А ще я сходила на Довбуша. Коротше, друзі, Довбуш, мені так понравився цей, що там всі мужики, по-перше, у них у всіх однакове волосся, у всіх є волосся. Чоловіки з такими парічками, чорняві всі, і у всіх отаке довге волосся, дуже нравиться, і у всіх вуса. Вуса однакові, такі пишні вуса, я постійно топлю за ці вуса, що чоловіки повинні відрощувати вуса. Я буду займатися, я вважаю, що я буду головною популяризаторською вусів в Україні. Я вважаю, що всі українські жінки мені подякують. І я вважаю, що вусів повинно бути більше і хвати оце голиця. І там у цьому довбищі всі ці мужики прекрасно,
прекрасно. І офігенні гори. Більше я нічого не запам'ятала, того, що я любувалась вусатими мужиками. Ось і весь мій огляд на Довбуша. І останнє, що я з вами обговорю, це Приходька, коротше. Повернулась Приходька, вийшло у неї інтерв'ю до Ратюка, Аліни. Я його не обговорю, коротше, все насмішив мене дуже момент, що там був... Який там Жданов, який там Арістович, який там Фейгін, боже, от, справжня військова аналітика від Приходька. Я не знаю, от наче ж медійна персона, знає, як себе вести. Аліна Тарутюк знає, як задавати ці всякі питання і вести. Ну, чого вони почали робити цю військову аналітику? Вони б ще, знаєте, на картах Таро почали гадати, коли там війна закінчиться. Боже, це так було смішно. Ну, коротше, дуже цікаво, що прям вона, знаєте, агітує на те, щоб готуватися. Готуватися до цих холодів, щоб не було голоду, вона там, знаєте, запас, який закриває помідорчики, ось показує, що у неї там ціла ця, цілий склад, вона там закупає крупи і так далі. Коротше, це страшне, друзі. От до чого нас довели оці о. Після Голодомору у нас же оця національна травма, що ми боїмося бути голодними. Оце у нас постійно доїдати, не залишати нічого в тарілці. Постійно це хліб, хліб, щоб був хліб, все їсти з хлібом. От, і потихеньку, наше покоління, вже моє покоління, потихеньку від цього почало відходити. Я закупала в холодильник тільки все на один день. У мене був постійно пустий холодильник і свіжа їжа. Зараз, якщо чесно, от коли почалась війна, у мене почало це повертати, щоб у мене були запаси. У мене там лежать оці склади, оці крупи, оце все. Ми, мабуть, вообще ніколи цього не позбудемось. Це жахливо. Покажу вам стрижку повністю. Вона мені зробила отаку чубчик. От. І отут у мене як сходинки, бачите? Дуже класно. Вона мені убрала. У мене дуже товсте волосся, вона трошки мені розжижила це все, щоб у мене була легка зачіска, і вона зробила так, що мені її не треба укладати, а вона постійно виглядає дуже хорошо. Так що мені дуже подобається, напишіть, як вам моя зачіска, як вам це відео, пліточки і так далі. І зустрінемось у наступному місяці. Це останнє відео літа. Друзі, з закінченням літа нас всіх чекаємо на те, щоб трошки стало легше жити, трошки легше дихати, тому що спека вже трошки задовбала. Вибачте за тавтологію, того, що зараз, навіть коли я пишу, настільки жарко, що у мене все тече, все просто тече. Я лежу таким якимось валетиком під кондиціонером в іншій кімнаті. І все, що я можу, це працювати над сценаріями, над отакою от роботи в ноутбуці, роботою над моїм контентом, тому менше відео, тому що їх просто їх дуже важко знімати із-за того, що я прям погано себе відчуваю. Тут лампа, отам ці лампи, отут закрите вікно, цей комп'ютер гріє, коротше, це страшне. Тому дякую усім за підтримку, і як я і обіцяла, мої влогмаси будуть, тому ви можете підтримати мої влогмаси на монобанці, яку ви можете знайти у описі під цим відео, і QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Буду вдячна за підтримку, я буду придумувати всякі вам цікаві всякі відео, ми ліпити будемо, і відкривати адвент-календарі і так далі. Просто, якщо ви не задонатите, я якби і свої гроші використаю з монетизації. Чим більше бюджет, тим кращий контент. Ось, що я вам скажу. Підтримайте обов'язково українську армію в першу чергу, потім підтримайте український якби контент. Усім дякую за участь, за те, що ви дивитесь, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви взагалі нас штовхаєте далі до творчості, за те, що ви даєте нам змогу зберігати своє творче начало і не занепадати духом. І до зустрічі!